Мені здається, що я закохався. Так, я закохався і сподіваюся, що цей огляд і вас не залишить байдужим до розумного телевізора E7HQ від Hisense. Адже ця модель дійсно має круті характеристики та найсучасніший функціонал, але при цьому коштує абсолютно адекватно. Мабуть, такий підхід до цінової політики і зробив компанію Hisense першою у світі по відвантаженням телевізорів. Погодьтесь. Всі ми хочемо мати максимальний функціонал і якість за розумні кошти. В цьому огляді я розповім детально саме про цю модель, а в наступному про ще один теж гідний вашої уваги телевізор від Hisense. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили раніше, та активуйте сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, дизайн телевізора повністю відповідає актуальним тенденціям. Тонкий, лаконічний, мінімалістичний. Підставка виконана у вигляді двох ніжок. Ну, загалом така форма є досить популярною на сьогодні, оскільки гарантує максимальну стійкість телевізора. Традиційно позаду знаходяться всі необхідні порти та роз'єми. Тут є все, що підключити необхідну периферію. Додаткові колонки, ігрову приставку, навушники тощо. Діагональ екрану складає 50 дюймів або 127 см. Співвідношення сторін 16 до 9. Максимальна роздільна здатність 4К Ultra HD або 3840 на 2160 точок. Яскравість 250 ніт. Завдяки технології кольору Quantum Dot екран відображає понад мільярд відтінків. Завдяки цьому навіть найбільш барвиста та соковита картинка на ньому виглядає реалістичною, соковитою та насиченою. Наприклад, зображення фруктів викликає мимольотне бажання їх куснути, а квітів – насолодитися солодким ароматом. Шкода, що поки технології цього реалізувати не можуть. Але хто зна, може через кілька років і це можна буде відчути. Поглядаючи блокбастери на такому телевізорі, можна забути про таке прикре явище, як засвіти. Технологія Direct Full Array дозволила розташувати світодіоди по всій площі панелі. Завдяки цьому яскравість зображення рівномірна, а витік світла істотно зменшено. Не обійшлося тут і без загальновідомих технологій. HDR10 та HDR10+, ідеально адаптує параметри яскравості та кольору окремих кадрів відео до умов освітлення. Dolby Vision HDR забезпечує вищу якість та яскравість кольорів. Також є 4К масштабування, що підганяє зображення меншої роздільної якості до стандартів великого екрану. Має відмітити, що при цьому навіть маленькі елементи відео залишаються контрастними. Та їх можна гарно розгледіти. Оскільки Hisense є спонсором чемпіонатів Європи 2020 та світу з футболу 2022, футбольних клубів PSG та кіберспортивного клубу Fnatic, компанія приділила особливу увагу відображенню на екранах своїх телевізорів динамічних і спортивних сцен. Навіть найшвидші рухи людей виглядають реалістичними. Можна розгледіти найдрібніші деталі того, що відбувається під час матчів без сповільнення. Геймінг теж не обійшли стороною. Game Mode Plus дозволяє оптимізувати швидкість відгуку екрану при підключенні до телевізора ігрових приставок. У такому режимі затримки кадрів особисто я не помітив. Ігровий процес проходить плавно, що дозволяє цілком поринути в атмосферу улюбленого шутеру, перегонів або екшену, не відволікаючись на прикрі лаги. Телевізор працює під управлінням операційної системи VIDA U5, найновішої, найшвидшої та найбільш досконалої версії операційної системи від Hisense. Її інтерфейс продуманий до найдрібніших деталей. Користуватися телевізором просто, а налаштовувати його роботу інтуїтивно зрозуміло. Пульт оснащено голосовим вводом, який, що найважливіше, підтримує розпізнавання української мови. Увімкни YouTube. Дякую, Hisense, але для цього є окрема кнопка.
Також тут є кнопки швидкого доступу до найпопулярніших сервісів. Це істотно економить час, адже щоб знайти Netflix, YouTube або кудись потрапити ще, вам більше не знадобиться блокувати в недрях меню. Просто натиснули кнопку відповідно і все. На додачу скажу ще вам про звук. Я спеціально залишив це наостанок. Хоча це було перше, на що я звернув увагу, коли знайомився з цією моделлю телевізора. В корпусі цієї моделі вмонтовано два динаміки потужністю по 8 Вт кожен. На перший погляд це небагато. Проте вони розташовані так вдало, що звук у них лунає об'ємно, заповнюючи все приміщення та не наче огортаючи слухача з усіх сторін. Цього вдалося досягнути завдяки вдосконаленому параметричному еквалайзеру та компенсації частотних характеристик на основі рівня вхідного сигналу. Таким чином звук повністю відповідає акустичним характеристикам вух людини. Вам, мабуть, здалося, що я просто захвалив цей телевізор. Але насправді тут немає нічого фантастичного. Виробник не пхав сюди якихось занадто інноваційних і вартісних рішень, завдяки чому вдалося зробити цю модель доступною за вартістю. Проте були враховані найважливіші потреби користувачів, адекватно та зрозуміло реалізовано їх запити. Таким чином вдалося створити дійсно гарний телевізор, що гідний зайняти центральне місце у вашій вітальні та в якому важко знайти вагомі недоліки. Ну а не вагомі, я не бачу сенсу звертати уваги. На цій ноті хотів би завершити огляд Hisense E7 HQ, але не можу. Дуже мені хочеться порадувати когось з наших підписників і розіграти не цей, але інший, теж вельми гарний TV від Hisense діагоналлю 43 дюйми. Що ж, умови, як завжди, дуже прості, я гадаю, ви вже їх вивчили на пам'ять. Підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати один, але оригінальний і змістовний коментар. Переможця ми визначимо з допомогою рандомайзера через кілька тижнів, тож бажаємо успіху. Ну, на цьому тепер точно все. Побачимось, побачимось. Бережіть себе. Па-па. Піу.